Je tu ďalší diel série Ukrajinské s Jetým. Budeme tu rozprávať o práci. Vaša profesia, vykladač. Ste povolaním učiteľ? Ні, я не інженер за професією. Ні? Ні. Я не сам поволанням інженер. Я не інженер за професією. Менеджер і директор. Менеджер а рядитель. Продавець тут. Так, продавець тут. Є тут продавач? Продавець тут. Ано. Так. Продавач є ту. Продавець тут. Учитель і директор. Учитель а рядитель. Є пенсіонер. Я сам духовця. А ви? Є пенсіонер. А ви? Бізнесмен і директор. Обходник а рядитель. Так, я актриса за професією. Ано, я сам поволанням геречка. Так, я актриса за професією. Сте поволанням учитель? Ваша професія викладач. Двоходца. Пенсіонер. А. І. Професор. Викладач. Сте поволанням водіч? Ви водій за професією. Сам поволанням учитель. Моя професія. Викладач. Перфектно.